Привіт! Сьогодні хочу порекомендувати вам нашу спільноту в Facebook. Посилання на спільноту ви знайдете в описі під даним відео. Спільнота стане в нагоді всім тим, хто шукає спілкування з такими ж людьми нашого покликання, як всі ми. Тут люди дуже багато дають порад, дуже багато людей шукає порад, просто ділиться своїми перемогами, своїми якимись звершеннями і всім іншим. Загалом, не витрачайте часу дарма, заходьте до нас у спільноту, подавайте заявку на вступ, ми вас, звичайно ж, приймемо. Звичайні правила, самі прості. І все, і ви у нас в спільноті. Також для всіх бажаючих, хто має бажання, можете придбати сувенірну продукцію з символікою нашого каналу, яку ви знайдете теж в нашій спільноті. Привіт, Україна! Ну що ж, треба зачепити як-не-як і тему за страусів. Нічого нового вам в цьому відео не розкажу, так, трошки познімаємо їх для глядачів, хто за ними сумує, хто хотів би їх знову побачити. Познімаю і за кадром розкажу хоч дещо за них. Значить, з нового це те, що ми їм потрошку в якості перекусу даємо екструдат. Вони його поїдають, в принципі, з нормальним апетитом таким. Води п'ють порівняно більше після вживання екструдату, але то і ясно, бо він сухий. Ось. Що стосується інших, якби нюансів їхнього утримання, ви можете з легкістю переглянути в списку відтворення, який я додам зараз в верхній частині екрану з правої сторони і в посиланні в описі під даним відео. Там зібрані всі відоси за весь час існування у нас цих дивовижних пташків. Пташок, точніше. Якщо бути конкретнішим. Ось. Яйця перестали нести, звісно. У них зараз перерва, бо, ну, я так зрозумів, що, по-перше, може, і винеслася, а по-друге, ну, холодно. І як-не-як, а перерва повинна бути. Тому зараз нічого по знесенню яїць у нас немає. Годуємо, як і раніше, їх просто. Цей хлопчик всіх ганяє. Буває, коли ганяє, буває, коли ні. Ну, такий настрій у нього, по настрою. Як пощастить, так і буде. Ось. Ну, самиця наша, вона більш спокійна, не така нервова, не кидається, не шипить. А хлопець, оце, да, це такий король звірів села Придніпровське, йолки-палки. Ось прямо німб над головою тебе. Ти в курсі, що тебе німб над головою? Що ти будеш, танцювати чи ні? Ну давай, падай. Покажи клас. Не хочеш? Ну я в іншій курці, і тому він такий з опаскою дивиться. Ось, по розмірах, якби вони вже більш-менш набрали свої розміри, я думаю, більшими не стануть такі. Ну, вони і так якби не маленькі, скажімо так, але що стосується ще більших розмірів, я думаю, більші не будуть. Хоча час покаже, подивимося, будемо спостерігати за ними і більш-менш показувати вам, що до чого і як у нас стосовно цих птахів. Ось, там всередині, в зимівнику в їхньому, де вони сидять вночі, ну, час від часу проводимо вичищання, забираємо стару солому, ну, разом там з послідом, з пилюкою такою, вони ж там чистяться, якби пір'ячко, пилюка з них летить, вичищаємо час від часу, все нормально, водички там доливаємо, ну, коротше, все по плану, якби, як проєктувалося, то нічого, як, ніяких проблем там не виникає. Ось так вони стоять, дивляться, досліджують, бігають, ходять оце туди-сюди, з одного краю в другий край, і так напротязі всього дня. Оце таке життя у них. Не дуже веселе, таке монотонне, я б сказав. Ходять отак, то ходять, то розгоняться від зимівника сюди, біжать-біжать раз по тормозам, розвернулись назад. Ну, знаходять загалом собі хоч якусь розвагу і втілюють її в життя. Тому, власне, якось так. Що стосується
Взагалі сусідів їхніх, ну, в плані як кури тут бігають, то ми відкриваємо двері в зимівник уже після обіду, тому що до обіду кури їдять, кажу, ну, біжать туди їсти їхню їжу. І тому ми закриваємо до обіду, а після обіду вже кури туди не ходять. Ну, може, одна там пройде. Я знаю, що якби по правилам не можна держати з ними рядом і курей, бо там болячки якісь є, які передаються, але ну, у нас це неможливо, тому що ну, не передбачено, коротше кажучи. Тому будемо сподіватися, що якби ті хвороби, які там передаються від курей там страуса, ну є чимало там хвороб. Будемо сподіватися, що нас це не торкнеться. Ну, надією, як то кажуть, будемо жити. Ось. Ну, нічого, друзі, все нормально, якби. Все по плану йде. Живуть і живуть. Їдять і їдять, сплять і сплять. І послід заставляє час від часу. Так що так. От я думаю, на цьому будемо завершувати. Бо реально, якби, ну, розтягувати новенького такого все сказав, що хотів, якби сказав. Звісно, можна їх показувати і отак от мовчки, але, ну, кому воно потрібно, якби, то не є цікаво. Дякую за перегляд. Отак, свині там щось воюють з гарячком. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будемо тримати вас і надалі в курсі щодо цих птахів. І не тільки. До побачення. О, хейтер кукарекає.